У Дніпрі просто перед початком нового року звільнили директорів освітніх закладів. Загалом службове розслідування розпочали проти 14 керівників шкіл і дитячих садків. Восьмеро вже розпрощалися із своїми робочими місцями, решта чекають результатів. Перевіркам підлягали заклади, де батьки школярів найбільше скаржилися на роботу керівництва. Чому ми почали проводити такі перевірки? Вот у меня в руках уж очень небольшая часть заявлений родителей. Здесь их примерно около 200 штук. В основном эти жалобы сводились к тому, что некоторые руководители школ злоупотребляют своим служебным положением, а именно они требуют или принимают какое-то количество наличных денег в виде помощи родителей школы. Потом непосредственно, куда эти деньги, так сказать, деваются, каким образом они используются, это непонятно. Это вызывало возмущение родителей, это и понятно, вполне нормально, так сказать. И данные руководители никак не могли это объяснить. Ну і традиція брати з батьків гроші на шкільні потреби вже досить давно і глибоко вкорінилася у свідомості людей. У міській раді сьогодні, кажуть, мають кращі варіанти, як допомогти школі. Учебне заведення не є личним бізнес-проєктом його директора. Для кожної школи відкриємо спеціальний розрахунковий рахунок. Родительські комітети мають право створити благотворительний рахунок, вибрати, так сказати, положення утвердити і використовувати цей благотворительний рахунок таким образом, чтобы они, как родители, как родительский комитет, использовали эти деньги только на пользу школе. Чтобы это было прозрачно, ясно. И особенно важно, это отчетность и подконтрольность.